Вітаю всіх, хто проводить ранок суботи із нами. До вашої уваги добірка головних новин України та світу на цю мить. Місію виконано. Після перебування у Косово український контингент майже і сотні бійців повернувся на батьківщину. Більші зарплати для працівників «Укрзалізниці» з 1 липня підвищують оклади 250 тисячам співробітників. Та чим закінчився другий день мітингів у грузинському Тбілісі? Не встигли українці оговтатися від звістки про вбивство на сексуальному підґрунті 11-річної Даші Лук'яненко на Одещині. Як схожа історія сколихнула Запоріжжя. Тут напередодні просто посеред дня невідомий чоловік зґвалтував 12-річну дівчинку. Вона самопрямувала до свого тата. Гвалтівник прослідкував за нею до самого під'їзду, а тоді й накинувся. На крики жертви зреагували мешканці будинку. Вони і налякали зловмисника. Його майже одразу вдалося затримати копам. Наразі правоохоронці не оприлюднюють більше інформації про інцидент. 17 кілометрів паркану – так мисливське господарство огородило частину лісу на Полтавщині. І хоч його власники кажуть, хочуть відновити популяцію диких тварин, ті місцеві мешканці побоюються, що оленів чи косуль почнуть відстрілювати просто у кількох метрах від їхніх помешкань. За сотню метрів від людських будинків ось-ось має з'явитись мисливське господарство. Люди кажуть, тепер їм заборонять ходити до лісу, а їхні будинки взагалі можуть опинитись під перехресним вогнем мисливців. Куля, вона ж, як кажуть, куди захотіла, туди й полетіла. А вони тут хочуть розводити олені, возити їх на каретах по лісу. Так, будь ласка, возіть у себе по своїм полям, які поскупали. Зелені насадження уже почали огороджувати. Масштаби паркану вражають. Однак, окрім натягнутої сітки, уже встигли виробити і деякі дерева. Там перегороджено, і тут буде стояти забор далі. Якби ми його оце не зупинили, поки не зупинили, сьогодні не працюють вони вже. Позавчора поліцію визивали сюди, склали протоколи, написали заяву. До моменту розгляду цих матеріалів призупинила поліція роботу. Як далі буде, я, наприклад, не в курсі, тому що цього передбачити неможливо. Оксана розповідає, нещодавно чула і постріли зі сторони лісу. Скільки тут живе людей, і зараз скільки тут дітей. І тут відбувається полювання, тобто ти два вихідних дня чуєш постріли весь час. Ніякого здорового глузду немає. А ось у мисливському господарстві кажуть, паркан потрібний для того, аби тварини не виходили за межі господарства. Адже закупили більше сотні особин оленів, лосів та косуль, а також єдиних в регіоні муфлонів. Зараз усі вони перебувають у тимчасовому вольєрі. Полювання можливе лише коли є надлишок, який шкодить посівам, там є загроза там епізотії, які-то захворювань. Тому господарство мисливське подає запит і надають ліміт для використання відстрілу чи відлову. Це новий вид, якого ще на цій території не було. Та люди мисливцям не вірять. Коли ви загорожуєте цей ліс, ви знаєте, що у вас багато мисливських угідь. Але ви вибрали саме те угіддя, яке знаходиться під містом, яке є рекреаційним лісом, де саме тисячі полтавчан відпочивають. Ми відновили тваринницький світ на території Полтавських і Шутіловських, Деканських районів. Запросили всі мисливські колективи по сільських радах, запропонували їм створити первинні колективи, де були створені. У нас на даний час по тому господарству налічується сільської ради, яке до цього було управління УТМР. Українське товариство мисливців і рибалок. Місцеві жителі кажуть, що будуть вимагати усіх можливих перевірок, аби встановити справедливість. Проте лісники кажуть, якщо тварин за місяць не переселять на ці землі, доведеться відпустити їх у дикі ліси, де їхню безпеку ніхто не гарантуватиме. Новини, правда, тут. Місію виконано. Після піврічного перебування у Косово український контингент майже і сотні бійців повернувся на батьківщину. Миротворців 703-го полку оперативного забезпечення на Львівщині зустрічали їхні сім'ї та місцеві мешканці. Як наші військові забезпечували мир і стабільність на чужині? Далі у сюжеті.
На площі ринок у Самборі ці лисі – майний контингент. Найбільше на повернення свого миротворця із Косово очікує 4-місячна Мілана з мамою. Донечка сьогодні одягнена у стилі мілітарі, адже от-от побачить татка вперше. Чекаємо коханого чоловіка і татка. Він у нас дороговцю Сергій. Він ще донечку не бачив. Вона народилася, коли його вже 2 місяці як не було, то нам вже 4 місяці. Тата півроку чекає. Ще в животику чекали, вже тепер чекаємо так. А ось і сам Сергій у строю українських військових, які повернулись до пункту постійної дислокації у Самборі. Півроку у зоні затихлого конфлікту на Балканах у складі міжнародних сил наші бійці відновлювали інфраструктуру та розміновували місцевість. Відзначився у місії і чотирилапий миротворець Амур. Отримав 2 медалі за пошук вибухівки зі своїм найкращим другом, кінологом Іваном Вільхою. Брали участь в танкінмаршу, забіг на 25 кілометрів. Ну, йому тяжко, звичайно, вдалося, але він справився. Віднедавна у Косово знову неспокійно. Сербські збройні сили привели у повну бойову готовність, аби протидіяти косовським воякам. Та миротворчий контингент виконав завдання із підтримання безпеки. Ворогуючі сторони, знову між ними стався конфлікт і була спецоперація поліції, нас так само залучали, розблокування доріг, місцеве населення блокувало дороги. А маленька Мілана таки дочекалася таткових обіймів. Довгоочікувана мить першої зустрічі і попереду відпочинок у родинному колі. Тільки скайп, але скайп, що то скайп? Це так, картинка, просто жива і все, анімація. А то ж можна поцьомати, обняти нарешті. Є, калипуйся. Таткова копія, бачите. Український контингент вперше вступив до Косова у складі миротворчої місії ще 1999 року. Відтоді майже 1500 наших військових гарантували безпеку на Балканах. Забезпечують і зараз. Новини «Правда» тут. Володимир Зеленський звільнив колишнього заступника голови Служби безпеки України Олега Фролова з військової служби. Про це йдеться в указі, опублікованому на сайті адміністрації президента. Згідно з документом, Фролов звільнений з військової служби в запас Служби безпеки України у зв'язку з проведенням організаційних заходів з правом носіння військової форми одягу. Я ж нагадаю, Олег Фролов – фігурант скандалу із прослуховуванням політичних конкурентів Петра Порошенка. Раніше повідомлялося, що він чи не щодня надавав 5-му президентові України матеріали про служки. В «Укрзалізниці» з 1 липня на 10% підвищують оклади та часові тарифні ставки більше 250 тисячам робітникам. Про це голова управління «Укрзалізниці» Євген Кравцов повідомив у Фейсбук. Водночас він наголосив, що збільшення зарплати не стосується керівництва компанії. Сьогодні середня зарплата в компанії перевищує середню по Україні на 20% і становить близько 10,5 тисяч гривень. Догралися. У Львові хлопчик травмувався під час купання у фонтані на площі Митній. Мати розповіла про інцидент у соцмережі та пригрозила подати до суду на міську адміністрацію. Проте на чиєму боці правда та чи дозволено купатися у водограях, дізнавалися наші журналісти. Невимовна спека заполонила велике місто. Відтак львів'яни придумали оригінальний спосіб порятунку. Прохолоду шукають у фонтанах. Одним із найпопулярніших місць для купання є сухий водограй на площі Митній. Саме там нещодавно травмувався 11-річний хлопчик. Про інцидент повідомила його мати у соцмережі, зазначивши, що сім'я має намір звернутися до суду. Малий до фонтану розпоров усю ступу. Повноцінний наркоз, скальпель і замість моря – довгі тижні перев'язок. Чоловік сказав, буде подавати в суд на львівську адміністрацію. Та хто відповідатиме за травму, розповімо вам трішки згодом. А зараз зазначимо, що подібні ситуації у Львові трапляються доволі часто. Вчора ми просто випадково попали, то був босий, такий впав. А сьогодні то от пішли вже іменно сюди, то вже вон шльопанці, що просто не впав. У Личаківській райадміністрації, яка опікується цим сухим фонтаном, застерігають, бо соні ж там бігати не можна і попереджають про небезпеку. Треба вважати, бо там ж є електрика також. Значить, то хоча б 12-вольтові є, але там електрика є. Слідкуйте за дітьми, не дозволяйте, щоб вони роздівалися до гола і босі ходили. Бо може бути різні, де можете сам не цього не побачимо, але фонтани безпечні для того, якщо людина себе веде нормально і слідкувати теж за дітьми малолітніми.
Та попри усі застереження, батьки роздягають малечу і відпускають бавитись. Хтось у купальнику, хтось у одних трусах, а хтось просто голяка. Більшість львів'ян вважає це на краще, адже дітлахи відпочивають. Ви знаєте, чесно кажучи, позитивно. Розумію, що, можливо, це не пляж, це не курорт, але дітям весело і це класно. Нормально, що і якраз добре, що трошки оголені. Прохолода прохолодою, та чимала кількість перехожих купання у історичному центрі вважає неприпустимим і наполягають на забороні таких водяних забав у львівських фонтанах. Центр Львова – це не місце для того, щоб бігати в трусах і, ну, якби спокушати всяких не сильно хороших людей на всякі протиправні дії. Це треба забороняти бігати. Тобто, такий фонтан – це хорошо, але то, що в ньому відбувається, це не є окей. Я відношусь до цього дуже негативно, тому що це не є естетично добре, коли напівголі діти собі розважаються близько центру Львова. Львів перетворюється рай для педофілів. Водограй перед львівською оперою також є одним із улюблених місць втомлених та спітнілих. Та львівські архітектори не забороняють таких купань у міських фонтанах. Вода є доступна тактильно, люди можуть і помити в кінці кінців навіть голову. Закон забороняє роздягатись повністю, напевно, в публічному просторі. Все решта не заборонено. Повертаючись до історії з травмованим хлопчиком, не все так просто. Адже у більшості випадків відповідальність за своїх дітей несуть їхні батьки. Та і мати, що пригрозила позовом, на зв'язок не виходить. Ба більше, згодом видалила гнівний допис. У нас є відділ справ дітей, він їй пояснить, якщо вона тисуть, то ми проти неї також можемо відкрити справу, за те, що вона не доглядає достатньо до своїх дітей, батьки відповідають за це. Тож, аби невинні пустощі не обернулися трагедією, батькам слід пильно наглядати за своїми дітьми. Давид Берішвілі, Яна Кирилейза, Христина Кремса, Григорій Сюськін. Правда тут. У Тбілісі біля будівлі парламенту Грузії напередодні ввечері знову зібралися люди на акцію протесту через скандал з російським депутатом. Біля урядової будівлі на проспекті Руставелі зібралося близько 2000 людей. Крім того, до акції протесту приєдналися студенти, які великою колоною прийшли до парламенту. Сюди ж було стягнуто чимало силовиків. Я ж нагадаю, раніше опозиційні партії Грузії озвучили три головні вимоги до влади, а саме відставку глави МВС, звільнення затриманих демонстрантів і початок переговорів з урядом про призначення дострокових парламентських виборів. Освідчення просто на плацу влаштував військовий у Тернополі. Йому 45, він нещодавно повернувся з війни, їй 47, вона працює у частині військовим кухарем. Від знайомства минуло лише 2 тижні, та Василь зрозумів одразу, більше ніколи не хоче відпускати свою Ірину. І аби вразити жінку, вирішив освідчитися їй перед усією артилерійською бригадою. Чи сказала вона «так»? Дивимось. Василь Дроздюк – досвідчений військовий. Він побував в найгарячіших точках на Донбасі. Але сьогодні хвилюється. Я не можу їх передати, всі емоції. Хвилююсь дуже. І ось вона причина, через яку мужній чоловік втратив спокій. Я солдат Данилова. До мене. Оскільки обоє військові, пропозицію вирішив зробити просто на плацу. Закохався. І хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Ти гідна випаде мене? Так. Йому 45, їй 47. Обоє давно розлучені і мають дорослих дітей. Ірина та Василь зізнаються, сподобались одне одному з першого погляду. І все закрутилося дуже швидко. Пропозиція пролунала після 2 тижнів зустрічань. Очі, голос і сама кохана сподобалась. Церемонію освідчення закоханий наречений організував менш ніж за добу. Вчора ввечері, десь коло 20-ї години, він тільки купив обручку. Сьогодні зранку йому принесли квіти на КПП. Колеги і командир частини запевняють, весілля влаштують просто у частині. Принаймні, усе необхідне для цього є і оркестр, і тамада за клубом, і навіть їдальня, яка нічим не гірша за ресторан. Новини, правда, тут. У Львівському парку культури відкрили новий йога-простір. Тут уже встигли провести перші майстер-класи для всіх охочих, від початківців до професіоналів, а також озеленили територію та висадили квіти. До кінця літа, щочетверга з 19:30 по 21:00, тут проводитимуть безкоштовні заняття. Їх може відвідувати кожен охочий, і для цього не обов'язково бути професіоналом. Я ж додам, що об'єкт створення парку став переможцем
громадського бюджету Львова у 2017 році. За нього проголосували приблизно 600 мешканців. На облаштування виділили 250 тисяч гривень. За ці гроші організатори придбали необхідне обладнання, а озеленили ділянку вже за власний кошт. На цьому наш випуск добігає кінця. Вже по обіді більше нової інформації вам розповість моя колега Анастасія Литвин. Гарних вихідних!